За церковним календарем 27 лютого розпочався Великий піст, що триватиме протягом 7 тижнів. Зі всіх 4 багатоденних постів він основний, найсуворіший у дотриманні. Про те, що таке піст, розповіли священнослужителі. Для перших християн, особливо для апостолів і перших свідків Христа, піст тривав всього-навсього 1 або навіть 3 дні. І сам піст – це була згадка про страждання і воскресіння Ісуса Христа. І цей Пасха для перших християн – це була і час посту. У цей час вони згадували про страждання Ісуса Христа. Основна помилка, яку допускають християни під час посту – думка про те, що піст – це дієта. Якщо ми зациклимося виключно на тому, що вживати, які страви вживати чи яких утримуватися, то може статися так, що наш піст буде просто погонею за смаколиками, які можна собі дозволити, і смаколиками, в яких можна собі відмовити. Тому метою посту є наближення до Христа. Це є очищення через покаяння, очищення через молитви, очищення через поглиблення читання Святого Письма і іншої духовної літератури. Розповіли нам також і про те, скільки днів та в які саме з них потрібно суворо постити. На сьогоднішній день ми маємо страсний тиждень, виокремлений із загального посту, страсний тиждень, а у пісті він тривав вже 40 днів, 4 десятниці. Хоча, якщо так розібратися, то не можемо сказати, що це 4 десятниці, яка включає в себе виключно 40 днів. Тому що піст триває 7 тижнів, а 7 на 7 умножити, то буде 49. Згідно канону нашої церкви, із цих днів виключаються суботи і неділі. В суботи і неділі не є постним часом. І то маємо відразу вже 36 днів, і плюс включаємо до цього часу, включаємо половину ночі Страсної суботи. Правила дотримання посту у різних конфесіях загальні, хоча деякі відмінності все-таки є. Строгим постом є перший день, строгим постом є Страсна п'ятниця. Тобто, що означає строгий піст? Строгий піст з традиції нашої церкви – це є один раз на день їсти досита пісної страви, або ж на хлібі і воді перебувати цілий день. Думки краян щодо дотримання посту різні. Ні, не дотримуюсь. Якось не прийнято, якось на сім'ї не було заведено пост держати. Ні, як я і не так, щоб їла багато м'яса, але і не пост не держу. Ну, може, понеділок, середа і п'ятниця. Ну, не строго, лише понеділок, середу і п'ятницю. Цікаво було дізнатись, що дорого сьогодні дотримуватись посту, адже ціни на продукти постійно зростають. Риба дорога. Овочі дорогі, картошка стоїть скільки? 6 гривень, 6,50, 7. Дорого. Я гадаю, що дорого, бо тепер риба стільки коштує, якби і м'ясо. Риба подорожчала на піст, бачу. Все дорожає, що піст. Проте варто не забувати, що піст – це перш за все духовне покаяння та прощення. Звичайно, що іскушення, вони завжди будуть присутні, але людина повинна мати любов. Це любов до ближнього свого, взаємопорозуміння і терпіння. Це однозначно, бо якщо цих рис характеру не буде у нашому житті, то вважайте, що це дуже-дуже маленькі проценти зробили для того, щоб ми постали. Тож протягом 7 тижнів християни усього світу мають дотримуватись правил суворого посту, щоб достойно зустріти свято Воскресіння Господнього.